40 кілограмів поліетиленового сміття виявили у шлунку кита, якого викинули на узбережжя Філіппін. За словами місцевих біологів, які робили розтин, саме це і спричинило загибель морського велетня. Серед непотребу всередині кита було 16 мішків для рису та чимало господарських пакетів. За інформацією природозахисників, Філіппіни, Китай, Індонезія, Таїланд і В'єтнам викидають до 60% усього пластикового мотлоху, що потрапляє в океан.